Доленосний синод у Стамбулі почалося засідання Вселенського собору, де мають вирішити долю Томосу для України. Синод Константинопольського патріархату триватиме 3 дні. Очікують, що за результатами цих зборів Україні нададуть дозвіл на створення єдиної помісної церкви. Нині в Стамбулі перебуває моя колега Юлія Янчар. Юлю, як там все відбувається, розповідай. Доброго вечора, студіо. Засідання Священного Синоду Константинопольського патріархату все ще триває. 12 архієреїв самого ранку зачинились у цій будівлі. Це резиденція Вселенського патріарха. І саме тут протягом цих 3 днів, зокрема, розглядатимуть питання надання Україні Томоса. Загалом вся процедура Синоду дуже засекречена. Всередину пресу не пропускають. І за цілий день нам тільки один раз вдалося побачити членів Священного Синоду під час спільної молитви у храмі. А от щодо подальшої процедури, все відбуватиметься так. Спершу синод оголошує своє рішення. Якщо воно схвальне, в Україні має зібратися собор, на якому і мають спільно обрати голову Української помісної церкви. І аж після цих виборів сам Томос як документ Вселенський патріарх Варфоломій передасть з рук до рук новому патріархові Української православної церкви. Собор із 3 церков буде скликаний із тих архієреїв, які звернулись до Вселенського патріарху про надання Томосу про автокефалію Української церкви. Ясно, що буде патріарх. А хто буде? Зараз найімовірнішим кандидатом, який може очолити помісну церкву, є блаженніший Філарет. Є нюанс анафемою, яку російська церква оголосила йому в 1997 році. Тому тут на синоді, імовірно, можуть розглянути і питання, визнавати чи не визнавати цю анафему. Але скажу так, що сам Філарет пішов на випередження ще минулого року, написав лист примирення до Москви, до Московського патріархату, але там на нього не відреагувало. Але в ці дні на синоді саме цей лист може зіграти важливу роль. Поки у мене все. Студія. Юрю, дякую. Це була Юлія Янчар зі Священного Синоду, де триває голосування.